26.03, ось останнє, яке ми оплатили. Квитанції про сплату усіх комунальних послуг за останні 3 місяці показує 68-річна черкащанка Ніна Ковтун. Завжди розраховується вчасно, особливо, каже, це важливо робити у воєнний час. Треба сплачувати, з чого буде учителям, лікарям платити. Це все те, що ми сплачуємо, я так розумію. І кожного місяця я плачу за всі комунальні послуги, газ, вода. Я вважаю, що треба сплачувати. Не знаю як, а тоді борг наросте. То тоді що? Пані Ніна проживає у двокімнатній квартирі. Комунальні послуги обходяться жінці у щонайменше 3 тисячі гривень на місяць. Дехто каже, що в них мала пенсія 2 тисячі, так як і в мене 2 тисячі. Ну, мені дуже допомагає син. Якби не син, як би я платила? Боргів ніколи не мала, розповідає черкащанка Валентина Конько. Попри негоду прийшла в Обанинський відділ водоканалу, аби оплатити рахунки. От я прийшла вовремя і плачу. Ось я прийшла вчасно і плачу. Отримала вчора квитанцію, а сьогодні вже сплатила. Щоб допомагати нашим бійцям на фронті, щоб вони вижили, щоб було за що їх годувати. А так вважаю, що це повинна кожна людина робити, і ніхто не має ухилятися від цього. Оплата споживачами послуг водопостачання за останній місяць зменшилася на 20% порівняно з аналогічним періодом минулого року, розповідає начальник служби реалізації води Черкасиводоканалу Володимир Карамишов. Як завжди, у нас ми збирали кошти 100, а то й більше процентів. Зараз платежі по населенню впали до 80%. Такий рівень розрахунків не є критичним для належної роботи підприємства, говорить директор Черкасиводоканалу Іван Сугарьков. Черкасиводоканал – об'єкт критичної інфраструктури. І постійно ми закуповуємо коагулянти, хлор, для того, щоб покращити якість води, яка подається в місті. Тому я дуже низько вклоняюсь нашим містянам, які вовремя сплачують рахунки, дають змогу, що водоканал зможе працювати для блага нашої громади. Зменшення оплати на 20% спостерігають сьогодні і у Черкаситеплокомуненерго. Для їхнього підприємства це відчутно, говорить його очільник Павло Карась. Тому що наявність гарячої води в оселях містян напряму залежить від розрахунків. Це п'ята частина, це досить суттєво. Ми повинні купувати газ. Газ ніхто безкоштовно не дає. Ми повинні купувати електроенергію. Потрібно платити заробітну плату, тобто підприємство повинно готуватися до зими. Тому що, незважаючи на війну, зима обов'язково настане. Зменшення рівня проплат за спожиті послуги керівник підприємства пов'язує із декількома причинами. Частина людей просто дезорієнтована, інша частина людей виїхала за межі міста, інші заїхали, не знають, куди платити. Ситуація, говорить Павло Карась, стабілізується якнайшвидше, якщо споживачі вчасно сплачуватимуть за послуги. Це, каже, важливо ще й тому, що підприємство планує допомагати ремонтними роботами містам, які зазнали руйнувань під час війни. Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.